Вітаю вас в ефірі Меморандум Латинською Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні в нашій країні набуває актуальності тема формування так званих загонів народної самооборони. Хоча говорити загони самооборони неправильно і навіть незаконно, тому що немає в нашому законодавстві такого поняття загони самооборони. Є інше поняття, чітко визначене і правильне, але про це пізніше. Спочатку про те, звідкіля взялася ця тема, а цій, між іншим не виповнилось і року. І за цей час вона пережила неабияку еволюцію від випадкового інциденту до системної проблеми нашого суспільства. Почалось все 18 травня минулого року, коли вся країна почула прізвище білоцерківського спортсмена Вадима Тітушка, який разом із своїми, так би мовити, колегами напав на журналістку Ольгу Снісарчук. Про цей інцидент ми говорити окремо не будемо, тому що історія мутна хоча вже й суд закінчився, все одно ще багато чого не Але не будемо на цьому загострюватись, тому що ми мислимо глибше і ширше. А ширше і глибше виявилося, що Тітушко, він не один такий. Виявилося, що різні негарні люди регулярно наймають таких, як тітушко, і не лише для того, щоб щось там охороняти, а ще й для того, щоб чинити провокації та усілякі безчинства. Більше того, виявилося, що таких багато і що вони є цілком організованою силою. Цю братію так і назвали тітушками, тобто такі собі народні дружинники. А ви хто? Я дружинник. Далі тема почала стрімко розвиватись. Виявилося, що окрім просто тітушок, є ще і євротітушки, які активно проявили себе під час зіткнень з силовиками у Києві. Тобто, знову ж таки, такі собі народні дружинники, але вже на службі інших політичних сил. А ви хто? Я дружинник. Стало зрозуміло, що невдовзі так звані просто тітушки мають неодмінно зіткнутися у відкритому бою з євротітушками, що, власне, і відбулось нещодавно у деяких областях України, у тому числі, на жаль, і у нас. Мордобій, можна сказати, йшов за захист народного добра. Проклятий Розкітіль соціалістської збствіності. Що показував, в цих зіткненнях найбільше постраждали не тітушки, як ті, що просто тітушки, так і ті, що євротітушки, а найбільше постраждали журналісти. Мабуть, тому що, хоч одні тітушки, що інші тітушки, вони, хоч і стоять по різні сторони забору, але найбільше вони ненавидять не один одного, а журналістів та інших вшивих інтелігентів, які на думку їх тітушок і є винними у всіх негараздах, прокляті. До речі, є думка і не лише моя, що у протистоянні тітушок з тітушками найбільше постраждають, і це закономірно зовсім не тітушки, тому що пацани завжди домовляться з пацанами на своєму одноклітинному рівні і об'єднаються, як тільки на горизонті з'явиться хто-небудь третій. І якщо тітушки, фактично браття по крові, обожнюють давати один одному по пиках, то дати попиці комусь третьому їх навіть і просити не треба. Насправді в ідеї наводити і підтримувати порядок на вулицях силами місцевої громади немає нічого поганого. Цій практиці сотні і тисячі років, і власне так і створювалось місцеве самоврядування. І сьогодні в багатьох країнах світу діють добровольні громадські формування, які допомагають поліції підтримувати порядок. Ці формування діють в чітко визначеному правовому полі, мають свої обов'язки, права і повноваження. Добро, воно звісно, має бути з кулаками, але порядок застосування цих кулаків чітко виписаний законом. Відтак головне, те, з чого я розпочинав, наше законодавство не знає ніяких самодіяльних загонів народної самооборони і формуючи такі загони, можна потрапити під статтю за той самий екстремізм, з яким ці загони, начебто, збираються боротись. У нас є закон про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону. Там розписано все дуже чітко і детально. Якщо коротко, громадські формування з охорони громадського порядку, саме так вони називаються правильно і згідно закону. Так от громадські Формування мають обов'язково реєструватись і мати свій статут. Ті, хто бажає в них записатись, мають пройти підготовку і перевірку в органах. І упаси Боже, щоб була судимість чи виявлені наркоманія або алкоголізм. А погодьтесь на обличчях тих, хто фігурує сьогодні в новинах про масові заворушення. Можна помітити і судимість, і наркоманію, і алкоголізм, і різний інший ідіотизм. А про запис в ці формування по телефону, як пропонує дехто, взагалі не може бути мови. Патрулювання громадськими формуваннями мають відповідним чином реєструватись і здійснюються або разом з міліцією, або під її контролем. Декотрі громадські активісти закликають: записуйтесь до нас, ми дамо вам стрічку якогось там кольору. Сьогодні, наприклад, в моду входять георгіївські стрічки. Так от спеціальна постанова Кабміну номер 1872 чітко говорить про форму посвідчення, яке мусить мати член громадського формування, та Стрічку, яку він мусить надягати, виглядає вона так і є однією єдиною передбаченою законом. І останнє, звісно, у правильно організованих громадських формуваннях для охорони громадського порядку нема нічого поганого. Згадаймо народних дружинників радянських часів навіть при тому, що це була в основному справа добровільно примусово. Але народні дружинники тоді робили чималий внесок у боротьбу із злочинністю. Втім, можна згадати і китайських хуньвеньбінів часів культурної революції, яким товариш Мао дозволяв чинити розправу над інакомислячими прямо на вулицях, і за якими числиться десятки тисяч розтерзаних у прямому сенсі жертв. Тому в цьому питанні є своя грань і своя межа. І щоб не перейти, є дві речі. Перша це наша свідомість і наше сумління. Друга контроль з боку держави. Якщо так і є, то все в порядку. А якщо ні, то краще цим не займатись, інакше і самі можете потрапити під сувору руку закону. Це був меморандум Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль влади Цеховської у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.